П'ятниця 13-те. Спокон віків ця дата вважалась містичним, відьомським та нещасливим днем. Викликала у людей боязнь і справжні фобії. Випадає, бодай, один раз на рік. У 2020-му таких страшних п'ятниць дві. Одну ми пережили ще у березні, а інша наступила сьогодні, 13 листопада. Що ж, саме час спитати у мукачівців, чи вірять вони у забобони. Для мене 13-те число саме вдачне. Так що я чекаю з задоволенням. Не віримо. У нас воно все щасливе. Не знаю, я вроді не вірю в таке. А тепер люди видумують, особливо ті віри всякі, які понаходили там десь. Раніше я росла, та нас такого не вчили, і дуже добре було. Вірили в Бога і все. Ні, я в таке не вірю. Приколи якісь, знаєте, є такі, що типу п'ятницю 13-го родилася чи щось таке, ну. Ну, типу, можна поржати, там, не так, що, типу, о-о-о, п'ятниця 13-та, хлопці, ви що, дома остаємося? Ні, так ні. Я вважаю, що це старі стереотипи, які не мають відображатися на житті сучасних людей. Справді, забобони, пов'язані з п'ятницею 13-го, формувалися протягом століть. Чому ж таке поєднання числа і дня тижня здавна вважається найбільш неприємним часом, наповненим небезпеками, містичністю, невдачами і страхами? Мені здається, з старих часів, коли люди вірили в міфічне число 13, в диявола, коли люди боялись всього 14-го, тому звідти. Від фільму 100%. Фільм «П'ятниця 13», всі його знають, всі його люблять. Про Джейсона, типу, там він всіх вбиває. 13-го то було все, 13-го вже нещасливе те перейшло, а на п'ятницю то взагалі перейшло. Ну, а може смертю Ісуса Христа? Бо це ж чорна п'ятниця. За однією з версій, саме в п'ятницю 13-го числа Адам і Єва скуштували заборонений плід, після чого їх вигнали з раю. Також на тайній вечері з Ісусом Христом зрадник Іуда виявився саме 13-ю людиною. Страх перед п'ятницею 13-м посилився ще й тим, що в цей день тижня помер Ісус Христос. Церква ж спростовує ці стереотипи. Хотів би якось так більше наголосити на тому, що п'ятниця – це є день, коли помер Господь Ісус Христос. Коли Він віддав за нас життя на хресті. І це не є прокляття, це не є трагедія, це є благословіння, яке Господь дав для людства. Тому що, віддаючи життя за нас, Він нам подарував вічне життя. Я навпаки заохочую всіх в цей день, в п'ятницю, в кожну п'ятницю, дякувати Богові за те, що ми є відкуплені, що Він за нас віддав життя. Однак руками нав'язані чутки і забобони щодо містичної дати розповсюджуються на різні країни. Ось, наприклад, у США стараються не використовувати цифру 13. Там існує багато будівель, в яких нема 13-го поверху. В них після 12-го йде 14-й. У Англії ж подейкують. Досі остерігаються чорної п'ятниці лікарі. Вони намагаються назначати операції на інші дати. Крім того, у кінотеатрах країни немає крісел під номером 13. А у Франції кажуть, якщо за столом збирається 13 людей, то в деяких місцях за цей стіл обов'язково посадять якусь фігуру чи манекен. Також існують загальні прикмети, що в цей день не можна виходити на нову роботу, планувати важливі зустрічі чи подорожі, давати гроші в борг. І що найцікавіше, навіть в офіційній медицині є термін, що позначає боязнь п'ятниці 13-го. Це звучить як паразка ведекатріофобія. Кожен день – це дар Бога. Кожен день, який ми можемо переживати в своєму житті – це подарунок від Бога. І чи це п'ятниця 13-та, чи це вівторок 26-го, немає різниці, тому що це день, який нам дає Господь. Я заохочую всіх прославляти Бога, дякувати Йому за кожну хвилину свого життя. І не дивитися на те, що хтось десь там говорить, хтось щось собі придумав і вірить в такі різні забобони, різні прикмети. Але вірити в єдиного Бога, який нам дає життя, який нас благословляє, який нам дає дуже багато різних дарів і кожного дня. Тільки повірити в це, повірити в його реальну і живу присутність.